Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 вересня, четверга. Далі про таке. Солдати відчувають наближення холодів, а волонтери почали збір теплих речей. Підготовка до зими. Комунальники розповідають, коли в домівках буде тепло. Хліб життя. До дня повернення чудотворної ікони у Суми з'їхалися архієреї з усієї України. Солдати відчувають наближення холодів, а волонтери почали збір теплих речей. Яка вона? Осінь у зоні АТО, де офіційно триває перемир'я, знають сумчани, що, ризикуючи життям, возять на схід гуманітарку. Там немає магазинів, ринків, банкоматів. Немає нічого, окрім пострілів. Тому сумські волонтери двічі на тиждень їздять в зону АТО, щоб відвести нашим бійцям усе, без чого неможливо жити і воювати на фронті. Веземо все необхідне, починаючи від автозапчастин, закінчуючи медикаментами, термобілизною і так далі. Необхідність є в теплих речах, в світерах і в в'язаних бабушкиних носках, тому що зараз йде вже холода, і відповідно ми маємо забезпечити солдатів теплою одежею. Це першочергове наше завдання. Медичні препарати, військова амуніція, цигарки, ліхтарики, батарейки, питна вода і багато іншого акумулюються тут, завантажуються на машини і направляються на лінію фронту. Хто хоче допомогти армії, може прийти на Покровську площу 6 і спитати, що він може, чим може допомогти. Волонтери можуть підказати, що купити. Тут не збираються гроші, тут збирається допомога. Відповідно, людина може піти або на ринок, або в магазин придбати те, що вона може придбати, або принести теплі речі. У кожного своє завдання. Хтось приймає і сортує іменні передачі і товари, хтось підтримує інтернет-ресурси. У Юрія Сінька своє завдання. Я приймаю заявки по запчастям, збираю гроші, покупаю запчасті, достаю. От сьогодні я благодарен чоловіку, не знаю хто, але перечислив 5,5 тисяч одразу. Я закрою, скажімо так, 100% на второй дивизион, и у меня еще останутся деньги. Еще на одну батарею я могу купить кое-какие вещи. До речі, артполку перераховують гроші не тільки сумчани, а й жителі Києва, Харкова, Миколаєва. В Фейсбуке на странице, у нас, кстати, есть страница как поддержка сумского артполка, так и підтримка сумского артполка. Там теж вказані всі счета, і також там є ссылки на ті суми, які поступають на цей счет, і на що ми тратимо. Довга дорога починається пізно ввечері. Після сотень кілометрів видніється місце, де живуть і воюють наші земляки. Разом беруться розвантажувати такі очікувані тут передачі. Дитячим малюнкам радіють, наче солодким гостинцям. В даній війні победу одержали волонтери. Если бы не вы, я уверен, что не было бы ни теплой одежды, ни еды. Единственное, что нам дала держава, это оружие. Все остальное дали нам вы. Поэтому спасибо вам, мы здесь ради вас. Нехитрий солдатський обід, короткий перепочинок і у зворотну путь. Ніхто не знає, чого чекати з наступної лісосмуги. Жовто-блакитний стяг на черговому посту може бути пасткою, а не символом української держави. Але треба поспішати. Попереду зима. Олександр Гаврилюк, Володимир Спасьонов, Тетяна Мостіпан, Ігор Стрільцов, АТВ. В умовах затягнутого паска, які програми соціального захисту діють для тих, кому підвищення комунальних тарифів не по кишені, та чи готова Сумщина до зими? Далі в сюжеті. Не секрет, що підвищення ціни на комунальні послуги може боляче вдарити по сімейному бюджету. Малозабезпеченим держава пропонує підставити плече. Як і раніше, заощадити на платіжках дозволить програма житлових субсидій. Крім того, урядом передбачено кошти на компенсацію різниці у тарифах. Про нарахування такої допомоги до органів соцзахисту наразі звернулося близько 300 жителів області. Але з початком опалювального сезону охочих значно побільшає.
Право на компенсацію мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує прожиткового мінімуму на сім'ю. Не перевищує – це значить менший або дорівнює. Розмір компенсації визначається як різниця між вартістю житлово-комунальних послуг до подорожчання та після підняття цін і тарифів. Газопостачання, центральне гаряче водопостачання і опалення. Компенсація розповсюджується тільки на ці три види послуг. Щодо субсидій, то є деякі зміни. Наприклад, замість санітарної норми встановлять соціальну. Раніше санітарна норма становила 31,5 квадратний метр, якщо була зареєстрована одна особа. З 1 жовтня соціальна норма становитиме 48,89, тобто збільшено. Але з 1 жовтня комісії, які діють при райдержадміністраціях та міських радах, не матимуть права розглядати право на призначення субсидії на збільшену понад соціальну норму житла. Крім того, принцип розрахунку обов'язкового відсотка платежу відтепер залежатиме винятково від доходів сім'ї. Понад 90% житлових будинків до зими готові, говорять в обласній адміністрації. Нині зусилля спрямовані на скорочення споживання блакитного палива. Для переобладнання котелень з газових на дров'яні обласна адміністрація додатково виділила 8 мільйонів гривень. У нас в області можуть тільки 3 ТЕЦ замінити газ на тверде паливо. І саме більший процент економії газу може дати Сумська ТЕЦ. Є такі котельні, де не можемо ми зменшити використання газу, його треба зменшити на 30%. Тому що в мене ще тоді одно буде прохання до мешканців. Будь ласка, хай переходьте на дрова. Я розумію, що це може шаг назад, скажімо так. Але у нас просто немає другого виходу. Якщо із постачанням газу будуть проблеми, гарячі батареї можуть стати розкішю. 2 градуси. Ми плануємо зменшення температур у квартирах, але це кризові заходи, і вони будуть примінені обласною адміністрацією тільки в самому крайньому випадку. На цей випадок замість електрообігрівачів ліпше дістати другу ковдру, бо інакше, кажуть, є загроза лишитися світла. Розглядається можливість, що опалювальний сезон розпочнуть пізніше звичайного. Але запевняють, якщо температура за вікном буде менше плюс 8, тепло у домівках з'явиться раніше. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Особливі умови для особливих дітей – лікувальна верхова їзда, фітотерапія, гідромасаж – це лише частина методів реабілітації, за допомогою яких малюкам вдається боротися із недугами. З вихованцями Сумського обласного реабілітаційного центру познайомилась і наша знімальна група. За стінами цієї будівлі відбуваються справжні дива. Діти, які переступають ганок обласного реабілітаційного центру, вдосконалюються. Зазвичай, свідчать батьки, особливі діти не мають вибору, де розвиватися. Тому реабілітаційний центр у Сумах – справжній острівець віри, надії та любові. З тутешньою малечою порозумітися здатен не кожен. За безтурботними посмішками дітей стоїть копітка праця фахівців центру та самих батьків. Спочатку я якось з недовір'ям відносилась і думаю, ну що можна тут дитину дати? Оказується, дуже багато. Ми прийшли сюди і були дуже приємно удивлені. Тут стільки всього для розвитку дитини. Реабілітаційний центр для її онучки, 12-річної Лізи, став другою домівкою. Тут дівчинка знайшла друзів, справи, що припали до душі, повірила у себе та, зрештою, вперше вийшла на сцену. І от я вже підросла, і я вже малюю картини. От я кажу, давайте намалюємо. І от я більш люблю малювати графікою, це чорно-білі картини, чим кольорові. Ну, мені так подобається. Дуже багато я дав у центр. По-перше, дівчинка, ну, просто на очах повзрослела, стала більш відповідальною. Вона побувала в інших містах. Посмотрела, познакомилась с другими людьми, вот как она выразилась. Я не чувствовала соперников на фестивале, я дружила с ними. Почасти здоровим людям складно розуміти життя дітей з вадами.
прийми, підтримай, допоможи. І з цим девізом майже два десятиріччя працюють фахівці центру. Чувствую, що треба, як можна допомогти. І коли мама там розстраюється, говорить, він нікуди не йде, він нічого не хоче робити, то я вже прекрасно знаю, що треба період адаптації. Тому що дитину тяжело так от раз з вулиці прийти і одразу пішов, всі процедури пройшов. Головне от мамочку підтримати, пояснити, що не треба, ви не розстраюєтесь, ви приїдете і все у вас в наступний раз вийде. Якщо дитина не схожа на своїх однолітків, це не привід лишати її без простих радощів життя. Дитинство – щасливе та безтурботне. Таким воно має бути для всіх, без винятку. Щороку наш центр зустрічає майже 1000 дітей-інвалідів області. Надається комплексна реабілітація, яка безпосередньо включає в себе як медичну, так і психолого-педагогічну реабілітацію. У нас є як традиційні методи реабілітації, так безпосередньо нетрадиційні методи реабілітації. Один із них – це іпотерапія. Діти-інваліди нашої області отримують реабілітацію за допомогою нових методик, таких як Нумікон, С'юбаклі. Також продовжується реабілітація за допомогою гідрокінезотерапії. Ці діти щоденно доводять їм під силу все. І, здається, своїм прикладом дарують надію дорослим. Ніна Повстовська, Руслан Павлов, АТВ. Свято повернення додому. У Сумах вшановують малочернеччинську ікону Христа Спасителя, відому як «Хліб життя». Чудотворний образ вважався втраченим, але рівно два роки тому дивом повернувся на Сумщину. Старовинний образ, який віддавна зберігався у Малочернеччинському храмі на Сумщині, загубився ще в часи більшовицьких гонінь. І лише два роки тому чудотворну ікону знайшли в приватній колекції донеччанина Олега Здановича. Відтоді святиня перебуває в Сумському Спасо-Преображенському соборі. Нині ж вшанувати чудотворний образ зібралися віряни та духовенство з усієї України. Ми зазерцаємо на цій іконі Христа вночі. Це ветхозаветний образ. Когда Христос топчет виноград, это и есть пречистая и животворящая кровь Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, через которое мы с вами становимся причастными плодам Голгофской жертвы Христа Спасителя. Во Христе мы имеем оправдание и очищение, и освящение. Спільну молитву про мир в Україні читає митрополит Хустський Марк, який свого часу очолював Сумську єпархію. Ну а на цю годину в мене все. Далі свіжа та корисна інформація. А новини ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Дочекайтесь мою колегу Яніну Стоєн. Вона розповість про погоду на Сумщині. Дякую, що з нами. Ми завжди поруч.